Добрий вечір, уважаємо телезрителі. Селям алейкум, урметлі ватандашлар. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Центр журналістських розслідувань вітає вас у прямому ефірі телекомпанії «Чорноморська». Наймасштабніший, найбільший взагалі в історії, мабуть, сучасної журналістики, витік документів і наймасштабніше світове спільне розслідування журналістів багатьох країн, яке називається загальною, яке має загальну назву «Панамські документи», потрясло, можна сказати, світ у минулу неділю, одночасно о 9-й за Києвом вечора. Багатьох в ефірах багатьох телеканалів світу вийшли журналістські розслідування, які були, власне кажучи, всі збудовані на документах, які витікли із однієї із компаній, яка займалася створенням комфортних умов для багатьох багатіїв, віпів і пепів у світі, а саме 12 лідерів світових держав, близько 3 десятків людей із списку Forbes, близько 130 відомих бізнесменів та політиків і чиновників стали тепер предметом розслідування журналістів в багатьох країнах. Наші журналісти українські також долучилися до цього питання, до цього масштабного розслідування. Зокрема, проєкт «Слідство інфо», партнерський наш проєкт, в цю ж неділю вже видав два розслідування, які стосуються офшорних компаній президента Петра Порошенка, а також офшорних компаній і громадянства мера Одеси Труханова. Вже після цього з'явилися мультимедійні історії Дениса Бігуса про голову управління Національного банку України Валерію Гонтареву. І я так думаю, далі буде ще, що саме розкаже нам згодом трохи у нашій програмі на зв'язку з скайпом один із розслідувачів, представник Центру розслідування корупції та організованої злочинності Влад Лавров, організація, абревіатуру англійської, яку ви чуєте тепер часто, CRP, і він буде з нами на зв'язку по скайпу. А в студії у нас Євген Черняк, експерт української філії Transparency International. Євген Черняк, добрий вечір. Добрий вечір. Євген також долучився був до цього розслідування, але саме як експерт він, можна сказати, допомагав журналістам визначитися у правильних висновках. Так можна сказати, так? Так, дійсно, допомагав саме там, де я маю певну впевненість в своїх силах, тобто певні знання, тобто в частині декларування інформації. От в даному випадку декларування офшорних компаній, тобто частки в статутному капіталі компанії, які були викриті, скажімо, в документах. Ну, реакція на ці масштабні розслідування, публікування цих документів, я треба сказати, що їх загалом взагалі витікло із цієї компанії близько 11 мільйонів, так, які витікли із компанії Масак Фонсека. І Фонсека – це власник цієї компанії, так, який, власне кажучи, відповідав і за безпеку, в тому числі конфіденційних цих документів, але вони от витікли. Да? От такий от вийшов у нас Панама Лікс ще один. І кажуть, що він вже набагато масштабніший і за об'ємом, обсягом інформації, і за, скажімо так, людьми, які управляють світом. Так ось ці люди дуже по-різному зреагували, ну, верніше, весь світ зреагував однаково. Президент Франції подякував журналістам в багатьох країнах розпочати офіційне розслідування тих фактів, які були вказані в журналістських розслідуваннях, і лише в Росії та в Україні. Президенти, та, верніше, спікери президентів заявили про те, що це, скажімо так, викид був чи злив інформації, спрямований саме на цих президентів, на Путіна та Порошенка, і також це б'є по іміджу країни. Як буде і що далі буде? Ну, власне, це б хотілося мені такі питання задати. Що буде із розслідуванням в Україні, на вашу думку? На мою думку, з розслідуванням в Україні не буде нічого в площині кримінального права, тобто кримінального переслідування саме президента України. Стосовно інших осіб, які були зазначені в цьому розслідуванні, та це і пан Геннадій Труханов, мер Одеси, і Павло Лазаренко, ну це зрозуміло, да? Угу. Відома особа доволі. Ну, він вже засуджений. Тому, так. Але все рівно його згадали, бачите. Так само, ну, він там був просто, панамський. Так. Тобто ці особи, інші особи, ніж президент, вони будуть, я думаю, під певним прицілом, тому що антикорупційне бюро, воно заявило, що буде аналізує вже ці документи,
От щодо президента, можна сказати, по-перше, він користується правом недоторканності відповідно до Конституції. От він не може піддаватися переслідуванню кримінальному. По-друге, ну це право не абсолютне, є виключення. Може, да? Але для цього є процедура. Конституція встановлена, під яку в нас немає ключика. Мають бути серйозні підстави, насправді. Насправді, в цій ситуації таких підстав немає. Тобто, щоб говорити про кримінальне переслідування, ну немає обставин. Мова йде про те, що Петро Порошенко начебто на виконання своєї обіцянки передвиборчої продати компанію «Рошен», вірніше, це цілий конгломерат, так, активів, він заснував в офшорах три компанії, які він оформив на себе особисто, але не згадав їх в декларації ні за 2014 рік, ні за 2015 рік. І це, власне кажучи, отак от на поверхні ніби виглядає, що це такий найбільший кримінал. Ситуація наступна. Тобто це не обіцянка президента була насправді, це було зобов'язання президента в рамках закону, діючого закону, який був на той момент діяв, про засади запобігання і протидії корупції. Тобто, згідно цього закону, особа, яка вступає на посаду, через 10 днів має передати всі наявні корпоративні права в управління компанії з управління активами, наприклад. Тобто президент створив офшорну компанію, ну, як по документах ми бачимо, в серпні місяці набув право власності на акції. Таким чином, через 10 днів він мав би передати навіть ту компанію в управління, вже компанії з управління активами. Це було б правильно в рамках чинного закону. Тобто це не добра воля президента, насправді. Це його обов'язок перед законом. Це обов'язок. І я не думаю, що він дуже хотів би продавати свій бізнес, насправді, або передавати його в управління. Тобто це не є, тобто, не щире бажання, насправді. Тобто це бажання лише як в рамках зобов'язань, як президента України. Тобто ситуація от саме така. Я хочу, щоб ми прослідкували хронологію оцієї всієї історії з Рошеном. Для нашої аудиторії цільової, це кримчани, це особливо болюча тема, оскільки тепер на окупованій території в магазинах лежать і самі цукерки Рошен, вироблені на Липецькій фабриці, а до громадянської блокади Криму і на Київській, і на Вінницьких фабриках. І це було дуже болісно, коли ти живеш, і я жила в окупації певний час, це дуже болісно, коли ти бачиш, що, ну, навіть оце цукерки на прилавку, це означає, що батьківщина не з тобою. Вона просто торгує з окупантом. Поза тим, давайте прослідкуємо за перебігом і обіцянок, і зобов'язань. І, власне кажучи, зараз якась дуже дивна ситуація, бо на сьогоднішній день юристи Порошенка, по суті, спростовують самі себе. В тій частині, яка стосується передані активи, чи не передані трасту активи в управління. Будь ласка, сюжет наших кореспондентів. Накануне выборов весной 2014 года кандидат в президенты Украины и успешный бизнесмен Петр Порошенко дал обещание. В случае победы в предвыборной гонке продать процветающий бизнес – кондитерскую компанию «Рошен». Людина приходит на найвищу посаду, він робить рішучі кроки для того, щоб продемонструвати не лише країні, а й світу, що він позбавляється бізнесу, продає його і концентрує всі свої зусилля, весь свій час на служінні народу. И я собираюсь вчинити саме так. После победы на выборах летом 2014 года Порошенко запускает процесс продажи кондитерской корпорации. Длится это почти год. В мае 2015 года глава администрации президента Борис Ложкин в интервью агентству Bloomberg оправдывался. В Украине война, инвесторы не идут. Однако, по данным Bloomberg, тогда переговоры о покупке «Рошен» вела компания «Нестле», которая предлагала за бизнес президента 1 миллиард долларов. Порошенко якобы хотел 3, сделка не состоялась. А уже в ноябре в интервью Deutsche Welle Порошенко сообщил, что передал «Рошен» в управление Европейскому трасту. Мы уже подписали трастовое соглашение с одним из наиболее авторитетных европейских трастов и передали активы абсолютно независимому менеджменту. Это способ, которым я хочу решить проблему. Однако оказалось, что активы «Рошен» трасту все еще не переданы. Расследование журналистов Анны Бабинец и Влады Лаврова, работавших в масштабном расследовании панамских документов из базы компании, предоставляющей услуги в офшорах, обнаружило, что Порошенко открыл 3 новые компании на британских Виргинских островах, забыв указать их в декларации. 21 серпня у реєстрах BVI з'явилася нова фірма з українським корінням. Її назвали Prime Asset Partners Limited. Єдиним власником компанії вказаний громадянин України Петро Порошенко з адресою реєстрації місто Київ, вулиця Грушевського, 9, квартира 37.
Доданий до листування закордонний паспорт з фотографією не залишає сумнівів, що йдеться про президента України Петра Порошенка. Уполномоченный администрации президента, управляющий директор инвесткомпании ISU Макар Пасенюк после выхода в эфир расследования заявил журналистам, что акции компании Prime Assest Partners Limited не имеют номинальной стоимости, поэтому включению в декларацию не подлежат. В юридической компании «Авелум», которая была нанята президентом Петром Порошенко для подготовки к продаже компании «Рошен» и передачи ее в доверительную собственность, утверждают, что создание для этого офшоров было необходимым. Створення компанії в іноземній юрисдикції було єдиним можливим шляхом для передачі активів в управління авторитетній міжнародній трастовій структурі. Підкреслюємо, що компанії в іноземних юрисдикціях необхідні та використовуються саме для передачі їх у Blind Trust – довірчу власність. Журналіст Дмитрий Гнаб говорит, для передачи активов в траст такая схема не нужна. Ну, насправді, тому що українське законодавство дозволяє створювати трасти навіть за участю іноземних компаній, але, звісно, при цьому ставка оподаткування буде вищою. Воно не досить чітко прописано, це українське законодавство про довірче управління, але воно все ж таки є, ним можна користуватися. А з іншого боку, якщо президенту України воно не подобається і не подобається його юристам, то ніхто не заважав весь цей час за два роки, користуючись своєю законодавчою ініціативою, це законодавство українське про трастове управління змінювати. Будь ласка, але чомусь була вибрана саме офшорна закордонна юрисдикція, що там начебто президенту спокійніше, ефективніше і вигідніше створювати цей траст. По словам Дмитрия Гнапа, масштабное расследование вряд ли может привести к ликвидации офшорных схем для сокрытия награбленного. Спрос на это сохраняется, а значит, те, кто предоставляет подобные услуги, просто станут более осторожными. Галас може піднятися, хтось може налякатися, але це не зможе повністю знищити цю індустрію. Вона просто стане більш витонченою, більш хитрою, більш прихованою, більш складною для розуміння, для виявлення, для викриття. Тому що дуже багато людей, забезпечених, створюють попит на ці послуги саме на безподаткове або мінімізацію податків десь за кордоном, причому де гарантується і анонімність. Ми маємо просто щодня робити нашу роботу, доносити до людей правду, а вода неодмінно проточить це каміння і зрештою нам вдасться, якщо не повністю знищити ці фінансові зловживання, махінації за допомогою офшорних компаній, то принаймні зменшити їх там до якогось рівня статистичної похибки. Отже, у Дмитра Гнапа, одного із розслідувачів, який працює в цьому проєкті OCRP, немає великих сподівань на те, що розслідування буде і воно зламає, як було заявлено організаторами цього масштабного світового розслідування. Дрю Саліван, зокрема, проговорив про те, що це розслідування змінить світ. От у Гнапа немає такого відчуття, він каже, що все одно ці офшорні схеми залишаться, просто їхні власники, бенефіціари будуть набагато обережнішими. Ні, що думаєте? Я вам скажу, що це розслідування, воно вже трошечки змінило Україну, тому що у нас всі громадяни стали хоча б на міліметр знати більше, що таке офшори, що таке трасти, що таке сліпий траст. Тобто вже трошечки робота пройшла по правовій світі населення. Це дуже добре, насправді. Чим більше люди будуть розуміти, тим більше буде розуміння взагалі, де зв'язок між подіями певному, наприклад, да? Коли там була інформація, що там, наприклад, оця компанія ICU, да, ця, яка інвестиційна, да, да, так, що звідти, яка належала, так. І досі, по суті, належить, так? І, да. Гонтаревий. Да. І звідти є деякі посадовці з уряду, наприклад, там Демчишин той самий, така була інформація. Тобто є зв'язки, люди будуть бачити. Так, звичайно, зв'язки є, дуже багато відкривається. Якраз ми вже заговорили про Валерію Гонтареву, голову управління Національного банку України, то це розслідування виявило, серед іншого, що, ну, відомо, що вона до того, як прийти до Національного банку України, керувала інвестиційною компанією,
ICU, да? І ця компанія обслуговувала в тому числі і Рошен, і в Гонтаревої давні зв'язки з паном президентом, але стало новим відомим те, що ця компанія, що вона була партнеркою, співвласниці цієї компанії була також дружина одного з топ-менеджерів російського банку, а саме ВТБ. І мова йде про 10-мільйонний кредит в доларах, так? І мова йде про те, що навіть уже коли йшла війна, і навіть коли вже пані Гонтарева, здається, займала посаду голови Нацбанку, ця російська компанія, ну, російські власники продовжували бути її компаньонами в цьому бізнесі. Це корупція чи не корупція? Це не можна трактувати як конфлікт інтересів? Чи це приховування інформації? Що дивіться, це? Потрібно взагалі... Чому кримінал, добре, скажімо так, умовно потрібно кажучи? Потрібно дуже добре проаналізувати взагалі діяльність Валерії Гонтарєва як голови Національного банку. Тобто її дії. Що, як Національний банк себе вів на ринку, наприклад. Кому видавав рефінансування. Тобто, кому, ну, тобто як реагував на певні порушення банків. Так? Якщо буде встановлено, що дійсно були певні... Скажімо так, коли закривались очі на порушення тих самих російських банків, да, тобто які є на ринку, у нас добре представлені російські банки, це Сбербанк, Альфа-банк, той самий ВТБ, да, тобто тоді є сенс вже, ну, якби серйозно замислитись, чи не було конфлікту інтересів в тих самих діях, да, ну, якщо їх вчиняла Гонтарєва або віддавала певні вказівки. Тоді вже дуже багато рішення. У нас крупних бізнесменів, дуже великі бізнеса, і ці ж люди представлені в політиці, якщо не вони, то вони, то їхні рідні чи пов'язані з ними особи, дуже багато з них є, брали кредити в російських банках. І ми знаємо, що ВТБ – це не такий простий банк, що по ньому ухвалює рішення особисто президент. І ми знаємо, що вже ця тема, вона як просто вже, от, що стосується окупації Криму, вона просто спочатку і до кінця. Тому що ми пам'ятаємо, що пан Малафеєв, пан мав здоровецький Костянтинов, Костянтин, перепрошую, Костянтин Малафеєв, там мова йшла про 600 мільйонів кредит, які йому протягом пробачили за Крим і за Донбас. Боржником ВТБ є пан Константінов, кримський спікер тодішній і теперішній. І це можна продовжувати цей ланцюжок. Але от що стосується Гонтаревої, то чи можна говорити взагалі про те, що немотивовано, все-таки в нас продовжують працювати російські банки, враховуючи, що і ВТБ, і Збір російський, вони є в санкційних списках США та ЄС. Так, я от в цьому ключі я повністю згоден. Хочу додати, що насправді активне функціонування російських банків на території України є загрозою національній безпеці, тобто це загроза економічній безпеці, тому що вони все ж таки, ну скажімо так, були різні оцінки, да, тобто що значна доля ринку – це російські банки. Тобто вони можуть своїми діями певними, вони можуть впливати і на курс, і на інші речі, тобто це дуже, ну, є така проблема. Я також хочу додати, що практика, наприклад, отримання кредитів від зручних кредитів, так би мовити. Це також є одна з типових класичних корупційних схем, коли особа, яка є державний службовець або чиновник, вона отримує кредит від певного банку і під певний вигідний відсоток. От. І таким чином якби вчиняє далі дії в інтересах цього банку. Наприклад, остання була ситуація, коли під час переатестації суддів на постійне обрання суддя з Полтавської області, який був у господарському судочинстві, він судив спори з банківські справи, от, і в нього був кредит автівка під 0%. Його запитали, скажіть, будь ласка, де в Україні під 0% можна отримати кредит? Він сказав, що це була така акція. Ну, я б теж хотів би пошукати. Тому і тут така сама ситуація по цих кредитах. Бачимо, ми ж розуміємо, що дійсно банківська система Російської Федерації, вона є керована дуже часто, і можливість просто в ручному режимі відправляти гроші. Це державний банк, тут взагалі ніяк не може бути. А цікаво, що буквально вслід за коментуваннями цих скандалів із оприлюдненням, вірніше, скандалів, які виникли внаслідок оприлюднення документів, журналістських розслідувань, пан Костін пішов у відставку. Як ви думаєте, це випадково чи ні?
Я думаю, що не випадково такі речі не бувають, якби, ну, самі по собі. Голова правління, він же й президент, і голова спостережної ради ВТБ. Так, тобто тут є системний зв'язок, ну, треба дійсно досліджувати цю ситуацію, тому що є перспектива. Ну, побачимо, як буде. Я думаю, що, в принципі, тому самому антикорупційному бюро цілком по силах розібратися з цією ситуацією і за наявності обставин приймати рішучі рішення. У нас на зв'язку Влад Лавров, один із учасників цього проєкту масштабного розслідування OCCRP, яке стосується витоку документів і розслідування вже цих документів. Я нагадаю, що Влад Лавров є співавтором також розслідування мультимедійної історії, розслідування із стосовно Петра офшорних компаній Петра Порошенка. Влад нас чує, ми його намагаємось побачити. Звук у нас є, а картинка в нас дуже погана, да? Тому наш режисер терміново шукає фотографію Влада, щоб ми його ще й побачили, а ми будемо з ним говорити. Влад, ми... Алло? Я чую. Чуєш? Влад, от ми говоримо, пан Костін пішов буквально вчора, не встиг прокоментувати, чи віддавала ВТБ гроші на... весілля доньки Путіна чи ні, і відразу ж було оголошено про його відставку. Це перший пішов чи ні? Ну, хотілося б так думати, ну, але я не знаю, мабуть, російські колеги краще це прокоментують. У нас достатньо чуєні реакції. Я, чесно кажучи, не слідкувався до пана Костя. Ну, але, ну, це вчинок. Це може бути, так? Да? Ага, Влад, я дуже перепрошую, зараз вас переберуть телефоном, для того, щоб наші телеглядачі, особливо в далекому Криму, могли вас якісно чути. Ми продовжуємо, зараз наберуть на телефон, і ми будемо телефоном розмовляти, тому що дуже погана якість скайпу. І поки нам набирають Лаврова, ми ще маємо згадати мера Одеси пана Труханова, який користувався також благосклонністю, що називається, зараз не знайду українського відповідника, чинної влади. Прихильністю. Прихильністю, так. Отже, під час роботи із документами, які стосувалися 20 офшорок, як тепер уже сказано, да, пана Труханова, виявилося, що там ще був його паспорт громадянина Російської Федерації, а от сьогодні виклав уже документи якісь без посилання, з якого джерела вони взяті, я не зрозуміла, пан Корчинський, де є ксерокопія уже паспорту з фотографією пана Труханова громадянства Греції. І з іншим прізвищем, з іншим з грузинським походженням, скажімо так. І ми бачимо, що от стосовно Труханова вже почалася перевірка, так? Так, дійсно, матеріали перевіряються, в тому числі, наскільки я знаю, Служба безпеки підключилася до цього питання. Mm-hmm. От. Єдине, що можу сказати точно, що в Одесі є сильна російська присутність, тобто все рівно російський бізнес, якби, ну, так би мовити, проросійський бізнес, він є присутній. Тобто і перемога, наприклад, на останніх мерських виборах – це яскрава ілюстрація цього. От. Тобто, ну, побачимо, розумієте, має бути все ж таки склад кримінального правопорушення, щоб притягнути цю особу до відповідальності. Да? Тобто це має бути або незадекларування цих компаній, або проведення певних незаконних операцій. От. Якщо це буде, чому б ні? Я не бачу взагалі ніяких перешкод для того, щоб нарешті в Одесі почати встановлювати справедливість. От. Mm-hmm. Тобто, тим паче там, ну, є проблема, що, наприклад, та сама прокуратура, тобто зараз там без керівника залишилася, без Давіда Сакарелідзе. От. Тобто все ж таки там був певний грузинський десант, який міг би допомогти в цьому. Mm-hmm. Влад Лавров, журналіст-розслідувач центру розслідувань корупції та організованої злочинності міжнародного OCCRP з нами знову на зв'язку, тепер уже телефоном. Влад, що головне взагалі в цих документах? От всі спорять о том, правильно, неправильно відкрив Порошенко офшорки, должен, не должен був декларувати. Що в цих документах саме головне? Мені здається, якщо мова йде про президента Порошенка, то це бажання зробити щось в прихований спосіб. Тобто ці компанії відкривалися в одній з найбільш непрозорих юрисдикцій. Перед тим, як вже видавати статтю, ми вирішили зробити запит в реєстр Британських Віргінських островів
аби спитати, а що може отримати про цю компанію пересічний громадянин, журналіст або просто людина, якій цікаво, хто власник цієї компанії. Нам надали відповідь, що компанія не залишила жодних документів в реєстрі, крім уставу, який фактично копіюється, який, в принципі, є кліше. Тобто, мені здається, основне – це бажання приховати певні дії, а коли про них стало відомо, це не бажання давати відповідь на дуже чіткі і логічні запитання, які були. Власне, я дуже багато спілкувався з експертами, щоб зрозуміти, на які питання має відповідь дати президент, аби зняти всі можливі сумніви з приводу причини, навіщо йому ці компанії були потрібні. А ваша версія, навіщо він заганяє ці активи туди? Ну, як нам пояснили, це була реструктуризація, в країні був важкий інвестиційний клімат, війна, ніхто не хотів купляти, тому вони вирішили вивести все це в офшори і таким чином створити структуру, яка була більш привабливою для потенційного покупця. Тобто зараз іде мова не про бізнесмена Порошенка, на той час він вже в серпні, він вже 2 місяці був президентом. Тобто це ситуація, коли новообраний президент вирішує, що для покращення інвестиційної привабливості активу треба не робити в країні якісь реформи, реформу судової системи, реформу законодавства, аби бізнесу було більш комфортно. Найкращий варіант для нього, для підвищення привабливості – це вивести ці активи в офшор. От для мене ось це, насправді, головне – таймінг подій, тобто коли це саме відбувалось. Але, знову, я впевнений, я переконаний, що президент не має права чинити таким чином. І ваш прогноз, яким чином будуть розвиватися далі події? Ми бачимо, що активно от СБУ і інші органи взялися за Труханова, приміром. Чи чекає таке ж детальне, пильне розслідування стосовно пані Гонтаревої? І чим закінчиться історія з президентськими офшорами? Таке ж нам багато брешуть, ми бачимо, да? Ви знаєте, тут не можна передбачити. Правда, не можна передбачити. Ви маєте розуміти, президент знав про цю історію ще 27 лютого. Це був дата, коли ми відправили перший запит. Тобто ми чекали, його повністю проігнорували. На запит 7 лютого нам відповідали вже юристи президента. Тобто було більш ніж достатньо часу, щоб сформулювати чітку відповідь. І коли вчора знову президент каже, що він очікує юристів на надання повної інформації, ну це щонайменше дивно виглядає. Він прекрасно знав, йому 27 лютого було направлено спільний запит у CCRP, Guardian, The Deutsche Zeitung на інтерв'ю. Ми дуже чітко сказали, що нам відомо певні його іноземні компанії, які було відкрито. І ми хочемо з ним про це поговорити, про створення сліпого трасту і взагалі про те, як він дистанціюється від свого бізнесу. Тобто йому було відомо про цю історію. Питання має трошки інше, було прогнози які? Прогнози? Я не можу нічого прогнозувати. Я хотів би почути особисто президента, аби він пояснив, що саме відбувалось. Прогнози, я не прогнозист. Я маю на увазі, що прогнози, мабуть, які будуть пов'язані з вашими подальшими діями. Історія не закінчена. З нашими подальшими діями ми зараз вийшла стаття про Гонтареву. Ми зробимо ще міжнародну версію статті про Труханова, і у нас є дуже багато інформації, тобто на якийсь час ми відійдемо і будемо працювати над подальшими історіями, бо інформації дуже-дуже багато.
Дякую дуже. Це був Влад Лавров, журналіст-розслідувач, співавтор розслідування, яке стосувалося офшорних компаній Петра Порошенка, Центр розслідування корупції та організованої злочинності OCCRP. Влад Лавров представляє. І, як ви зрозуміли, документів ще дуже багато, тож журналісти ними продовжують працювати. І не тільки в Україні, а й в Росії. І нашим телеглядачам в Криму надзвичайно буде цікаво. Багатьом може вперше знати, бо російські ЗМІ, великі телевізори, про це не розповідають, про те, що журналістам Нової газети вдалося знайти так званий один із гаманців Володимира Путіна, в якому лежить аж 2 мільярда на миті із державного, в тому числі бюджету, із державних банків. І цим гаманцем виявився відомий у світі віолончеліст Сергій Ралдугін. Друг дитинства, да, світла людина, якою користувалися досить потужно, я так розумію, тими рахунками на нього відкритими, правильно я розумію? Це найкращий варіант, якби показати, що президент Російської Федерації якби чистий перед законом, да, тобто переписувати на своїх там довірених осіб. От. Це ні для кого не секрет, насправді. От. Ну, тут можна також задати питання, чим це закінчиться, да? Наприклад. Поки ну, зараз, наскільки я дивлюся, що люди обговорюють, всіх цікавить, чого так мало знайшли, всього 2 мільярди доларів. Не може бути, що так мало. Я не знаю, за 2 мільярди доларів можна багато чого зробити, і поганого, і доброго, да? Тобто, от, ну, це не єдиний поза тим гаманець, я впевнена, не можна складати все в одну корзинку. 100%. Я думаю, там диверсифікована взагалі структура. Тобто є багато осіб, можливо, це із найближчого оточення. Тобто, як було, наприклад, ситуація з Януковичем, да? Коли найближче оточення так само мало серйозні активи, які є версія, що вони якби ну, прямо належали президенту колишньому так званому, або просто він користувався цим грошима, майном. Да? Тут така сама ситуація. От, єдине, що просто який буде ефект, я думаю, що якщо навіть якісь будуть там протести в Російській Федерації, то вони дуже жорстко будуть придушені. От, тому вони свою реакцію на ці розслідування показали, що тобто, вони не будуть зважати взагалі в жодному випадку в разі на це. Тобто, просто тут якби стратегія така, взагалі не реагувати. Ну, я так розумію, ті люди, це не прості, звичайно, люди. Ми ж не можемо повірити, що просто хтось пішов, взяв у компанії ці документи, 11 мільйонів, не пам'ятаю, там скільки там терабайтів цього обсягу, взяв у ці фонтези, Фонсека, господи. У Фонсека взяли оцей об'єм інформації, і просто журналістам там німецької газети віддали, а ті вже передали там розслідувальним центрам журналістським. Зрозуміло, що тут, мабуть, хтось дуже-дуже добре зорганізований, і це, мабуть, була спецоперація, як ми можемо розуміти. І навряд чи це цільовою аудиторією оцього зливу є просто громадяни, виборці і так далі. Хоча для України, наприклад, це так. Для тих країн, в яких навіть акції протесту пройшли в зв'язку з тим, що вони дізналися, що у їхніх можновладців є офшорні компанії, люди вийшли на вулиці, вимагаючи відставок. Це для цивілізованого світу реакція. А для Росії це, мабуть, це таки головна цільова аудиторія – це все-таки сам Путін. Правильно розумію? Розумієте, просто це нормальна ситуація, коли країни дивуються, що у їхніх політиків є офшори. Да? Тобто дуже сумно, коли країна не дивується. Да? Коли всі кажуть, це нормальна ситуація цілком. Бізнес – це нормально. Тобто, коли, ну, це структурування угоди, там, щоб податки не платити. Да? Ну, умовно кажучи, тобто, є така вірогідність, якщо буде проданий бізнес на Вірджинських островах, да, то, в принципі, оподаткування буде там близько нуля, да? Тобто, ну, мінімально. От, тобто, це говорить про те, що в розвинених країнах є нульова толерантність до корупції, да, коли суспільство не сприймає взагалі це. У нас толерантність більша, тому що люди наче розуміють це. Ну, це дуже погано. От. Маємо працювати над тим, щоб у нас нові покоління вже українців, вони виростали з розумінням того, що насправді корупція – це зло.
і не сміялися, наприклад, з естонців, да, або з латвійців, коли вони на хабарях ловлять своїх чиновників, наприклад, де хабар це там 100 євро там, або якісь там 50 доларів. Ну, тобто, бо це ж смішно дуже всім насправді. От, а це нормально, це дисципліна. Тобто, і безумовно, якась сила стоїть за цим. Але треба теж розуміти, що ми зараз знаходимося в інформаційний час, да, коли інформація скрізь є. Тобто, ти вже ні не сховаєшся. Тобто технології також розвинені. Це, якщо б ці всі документи вони були в паперовій формі, да, десь зберігалися в якихось сейфах, ніколи б в житті цього не було б. Ніколи в житті. А так, ну, маємо, що маємо. Тобто, як казав наш колишній президент, да, перший, ситуація дуже добра з точки зору, коли можна обробляти інформацію, з нею працювати. Так само буде запуск електронної системи декларування в Україні. Да? Це буде свій такий Панама-гейт маленький, от, коли ми будемо бачити, насправді, що є у чиновників у всіх ланок. Тобто, і так само раніше були декларації паперові, були в закритому доступі. От. Так. А зараз це все буде в відкритому доступі. 10 років тому наш Центр журналістських розслідувань, долаючи ці перші пропони, коли ще кримські депутати не повинні були декларації взагалі подавати, був такий час, що такого рівня чиновники не їх декларації не були публічними. І ми ходили в них і от таким тиском громадянським, да, з них їх вижимали і робили цілі такі розслідування, потім порівнювали з життям, з цього починали. Ми 10 років тому. Тепер ми маємо сподівання, що дуже швидко запуститься ця от машинка електронного декларування. До речі, з сайту президента зникла його паперова декларація за 15-й рік. Вони готуються вже електронно подавати. Він готується подавати електронну, в яку він тепер пояснює. Та ми ж в електронно хотіли ці офшорки показати, бо змінилося ж законодавство. Електронно насправді. Краще, так. Да, там є все, от, і, тобто все я сподіваюся, що побачимо. І чомусь таки ця історія навчить, навіть якщо президент буде далі мовчати, а його юристи самі себе спростовувати і брехати. Це теж буде показник, да? Я можу з приводу того, що він мовчить, прокоментувати. Насправді ми ж розуміємо, що не він особисто їздив, підписував всі документи. Тобто, от це нереально. Да? Тобто він мав би це все робити особисто. Це робили його юристи. Логічно, що він якби вимагає, що хай вони вже пояснять, що вони там не робили, не створювали. Звісно, що були якісь генеральні доручення, да? Тобто, як це має бути приблизно. Але ці деталі знають дійсно юристи. Наприклад, як вчора на «Свободі слові» приходив представник, якби Пасенюк, і розповідав там з кіпи документів, як це все воно гарно виходить. Угу. Все-таки не інформація, яка все-таки цікавить нашу аудиторію, а це саме про розслідування і в самій Росії. Треба сказати, що можна їх читати як на сайті OCCRP, а також на сайті Нової газети, журналісти якої продовжують. І там дуже багато цікавих осіб, цікавих в тому числі і для Криму, і для України, тому що там ми бачимо прізвище пана Бабакова, який володіє дуже великим кількістю активів в Україні, незважаючи на те, що він голосував за анексію Криму, так? Його активи ніхто не трогає в Україні. Це починаючи від самого кордону, від Херсона обленерго і закінчуючи обленерго Київської області, так? І інші посадовці, які російські, так, які також мають великий бізнес і там ховають. Що в зв'язку з цим, включно із паном Пісковим, треба сказати, де офшорка записана на його дружину Навку, яка начебто про це взагалі нічого не знала. Все-таки, людей цікавить, що буде далі, на ваш погляд? Як будуть розвиватися події в світі і в Україні у зв'язку з цим розслідуванням? Настільки воно змінить чи не змінить життя, як би нам не хотілося? Transparency International, ми робили глобальну заяву, тобто зверталися до керівників найбільших країн світу, до топ-20, ну, щоб створити певну порядок денний на міжнародному рівні, да, щоб, тобто, насправді, відкривалися реєстри таких от компаній, да, тобто реєстри світові, тобто, щоб створити один світовий реєстр, де можна було бачити кінцевих вигодоодержувачів, тобто осіб, які... Так, тобто, щоб кожна людина могла зайти і побачити цю лінію, да, тобто компанія зареєстрована там. Тобто, коли... І ти будеш бачити, де, хто є вигодоодержувачем. Тобто, це буде... Тут проблема зніметься. От. Але ми розуміємо, що ми такі маленькі країни, які на цьому живуть фактично, да, працюють, вони ну, на це так просто не підуть. І тут вже треба політичний тиск. Ці маленькі тиск. Країни, вони ще й проблемні бувають країни, да, якщо ми маємо на увазі Кіпр, приміром. Да? Ну, наприклад, чому б не зареєструвати свою компанію в Сомалі? Да? Дійсно.
Ну, підуть вони чи не підуть, але на сьогоднішній день це гавані, куди заходять крадені, крадені гроші в тому числі. Не обов'язково, але в тому числі. І не знаю, якщо такий порядок денний стоїть на сьогодні, там G7, кажуть, в порядку денному цьогорічного саміту матиме офшорне питання. Да? Ми бачимо, уряд Великої Британії досить різко ставиться взагалі до відтоку грошей із самої Британії до інших країн. І це, звичайно, дуже всім це боляче, добре. Оскільки все одно кризовий стан залишається у світі економіки. Це добре, тому що, наскільки теж відомо з цих документів, були причетні і члени консервативної партії Великої Британії до цих офшорів, і навіть родичі прем'єр-міністра. Ну, якщо в них така реакція, то це тільки вітається. Тобто, насправді, це говорить про самокритичність і готовність йти на пожертву заради доброї справи. Дякую дуже. Євген Черняк, експерт Transparency International Україна, досить докладно, я сподіваюся, для наших телеглядачів розповів про ситуацію, яка стосується масштабного розкриття документів, які відкрили імена досить відомих їх власників. Це, нагадаю, ще раз, на сьогоднішній день відомо про 12 лідерів країн світу, про 30 мільярдерів-мільйонерів із списку Forbes і більше 128 чи 7, ну, майже 130 представників великого бізнесу та великої політики. І я думаю, ці імена будуть надходити, тому що будуть з'являтися і відкриватися зв'язки між різними людьми, афілійованість компаній, політиків і чиновників. І таким чином ми дуже сподіваємося, так, що дійсно світ стане чистішим. І для нас, для кримчан, дуже важливо те, що завдяки цьому, можливо, ми швидше подолаємо в країні корупції, бо без подолання корупції Криму нам з вами не повернути. Це ми точно знаємо. І для того, щоб ще підтримати Крим, дуже важливо, і ми впродовж вже кількох програм підтримуємо інформаційно українство в Криму, конкурс імені Данила Кононенко, який до кінця місяця має вже завершитися, в якому беруть участь дітки із усієї України. І, на жаль, кримські діти можуть тільки інкогніто під псевдонімами чи зовсім не називаючи імен брати участь у конкурсі, який, як і за життя видатного поета Данила Кононенка, носить назву «Ми діти, твоя Україна». У нас на скайп-зв'язку із Харкова переселенка із Криму, моя колега, журналістка і письменниця поза тим, Олена Сачук. Добрий вечір. Доброго вечора, Валентина. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Дуже-дуже рада вас бачити, надзвичайно, тому що теж у минулому колишня, може і зараз буду ще, я сподіваюся, тележурналістка кримська. І мені приємно бути співучасницею вашого ефіру сьогодні. Олена в цьому році вже не учасниця, а Олена вже член журі цього конкурсу. І вона буде передивлятися роботи, судити роботи, які публіцистичні, правильно? Ні, я не з вами. Чи прозу? Не з вами в одній номінації, у мене трошки інша номінація – це проза. Ось, і звісно, минуло дуже багато років з того часу, коли я була учасницею вперше, вдруге і втретє в цьому конкурсі. Я 3 роки брала участь. Це були роки моєї такої юності у гімназії української. Я перший випуск української гімназії зараз у моєму обличчі присутній тут на екрані перед вами. Оленечко, скажіть, будь ласка, яка остання інформація про конкурс, скільки вже учасників, чиї є у вас ці дані, звідки вони і що цікавого взагалі перебіг оцей збору зараз робити відбувається? Остання інформація зараз ще добирається і казати якісь певні цифри ми не будемо, тому що останні оці 5 днів, остаточний термін прийняття робіт на 10 квітня припадає. Тобто тут залишилося буквально 5 днів, за які будемо вирішувати, скільки буде робіт. Ну, напевно, приблизно десь 100, можливо, то буде. Ми зберемо, а може і більше. Звісно, конкурс наш, я так сподіваюся, і ми всі чекаємо таку надію, що він буде розширятися, він буде рости. Справа в тому, що ми трошки не встигли розкрутити його, можливо, не були використані правильні методики промоушену, тому що ідея конкурсу, як ви вже чули від головного редактора Качули Віктора, головного редактора Кримської світлиці газети, буквально прийшла от у січні, і конкурс стартував 1 вже
лютого. Тобто з часу на те, щоб були мас-медіа про це почули та і були брали в тому участь, у нас не було піару, того, щоб ми могли швиденько донести. Дітки дізнавалися, якщо зараз уже така кількість. То знаєте, я власноруч взагалі розсилала по школах харківських, по Харківщині ці умови конкурсу. Ми всі робили на своїх місцях цю працю кропітку, щоб якось донести. Але я сподіваюся, що це ми вийдемо на інший рівень, що на сайтах в інтернеті буде інформація поряд з іншими літературними конкурсами про цей конкурс, тому що він має виростити у велике і масштабне дійство. Явище, унікальне культурне явище в літературній течії сучасної України. Залишилося всього кілька днів до кінця, до, скажімо, дедлайну, да, коли можна здавати роботи. Що б ви порадили, може, все-таки, як переможець такого конкурсу в минулому, і ви багато працювали і допомагали, я знаю, Кримській світлиці в організації цих конкурсів надалі. Що ви порадили тим діткам, які ще можуть подати свої роботи? Діти, по-перше, навіть якщо 10 квітня вже минуло, я думаю, що 2-3 дні у нас дуже-дуже добре, з добрим серцем, з великою душею журі, ми будемо приймати ваші роботи. Я от взяла на себе таке право зараз тискати голосно, тому що, ну, як я вже не буду повторюватися, ми ще чекаємо на роботи, ми чекаємо на великий об'єм робіт. Ось, якщо ви раптом не зможете побачити себе у числі переможців, то це не означає, що треба складати руки. Це означає, що боротьба триває, вона тільки почалася за ваше майбуття письменницьке. І ви маєте знати, що впертість долає міста, бере міста, перемагає там. Треба докладати тільки трошки зусиль і вірити в свої сили. Якщо ви себе не побачите, то не складайте руки, а починайте далі працювати та боротися, та на наступний рік готуйте збірочку якихось оповідань, новел, поезій. Ми будемо чекати ваших статей. Ось це я хочу побажати. А ще хочу сказати, що у нас дуже прозоре, дуже чесне журі. Воно не може бути іншим, бо ім'я Данила Андрійовича Кононенка, воно примушує нас шукати саме ту обдаровану людину, дитину, яка вже стоїть на порозі своєї юності і молодості, яка вже ось-ось вступить у доросле життя, і треба просто допомогти. Цей конкурс, насправді, це така рука помочі, яка в комерційному книжковому бізнесі абсолютно чиста. Вона, ми її протягуємо дитині, ми просто ту дитину вихоплюємо з натовпу, ми даємо шанс надрукувати свої твори. Я вам хочу сказати, в чому унікальність нашого конкурсу «Мені ти твою Україну». Вона полягає в тому, що у нас в країні існує лише тільки два літературні конкурси для дорослих, для молоді, для молодих авторів до 35 років. Це «Гранослов» і це «Коронація слова», де, в принципі, метою конкурсів є видання книжок за кошти організаторів, меценатів конкурсів, які проводяться. Тільки два конкурси цим займаються, і ми хочемо стати ось такою першою сходинкою, від якої дитина або юнак, або юнка, я вже перепрошую, бо конкурс все ж таки розрахований на старшокласників, має просто трошки відстрибнути та і піти вгору. Піти вгору, далі можна іти на гранослов, далі можна розвиватися, далі можна пропонувати свої вже на основі надрукованих публікацій речі в потужні книговидавництва. Я думаю, що вас побачать потім згодом і у саміт книзі видавництві, і у фоліо, і у ранку. Тобто ту течію, яку ви виберете. Але якщо дитина, наприклад, не стане письменником, це все одно буде для неї дуже-дуже велика цікава історія в її житті, як праця над конкурсними роботами, як участь в таких конкурсах, тому що ви зможете, наприклад, обрати якийсь інший шлях. Можна стати актором, можна стати сценаристом, можна стати журналістом. Дякую дуже. Олена Сайчук, член жюри конкурсу «Ми діти твоя Україна», який проводить кримська газета «Кримська світлиця». Але це всеукраїнський конкурс, беруть в ньому участь дітки із усієї, і старшокласники з усієї України, і допомагають цьому конкурсу також з усієї України. І в титрах ви бачите номер картки, за якою ви можете зробити пожертву для цього конкурсу, щоб він відбувся і щоб діти отримали гарні подарунки.
подарунки переможці і вже в кінці квітня, сподіваюся, що цей фінал буде. А Олені також побажаємо успіху на коронації слова, куди вона, наскільки я знаю, буде подаватися цього року. Дякую дуже. З нами був Харків, і з нами був Крим, і з нами був увесь світ у журналістських розслідуваннях OCCRP, якими ми і завершуємо сьогоднішній ефір. Отже, ми дивимось подвійне життя президента, телеверсія розслідування Анни Бабінець і капітан під триколором Дмитра Гнапа. Будьте інформовані, щасливі і здорові. Побачимося за тиждень у програмі «Питання національної безпеки». Уходимо! У серпні 2014-го українцям було страшно слухати новини, особливо тим, чиї близькі воювали на Донбасі. Четверо військових загинули, 23 поранено. 12 військових загинули, 19 поранено. Такими даними з зони бойових дій починалися випуски новин. Щодня загиблі, поранені і зниклі безвісти. Тими днями за Україну переживали й у столиці Кіпру – Нікосії. У понеділок, 4 серпня, працівник кіпрської фірми Dr. K. Christostomides & Co. Георг Йоанноу почав свою роботу з листа на сонячну тортолу – Британські Віргінські острови. Пан Йоанноу запропонував колегам з компанії-реєстратора фірм Mossack Fonseca & Co. співпрацю у створенні нової BVI-компанії. Він зазначив, що власник компанії – людина задіяна у політиці. Фірма буде холдинговою компанією для його бізнесу і не матиме нічого спільного з його політичною діяльністю. Фірма Mossack Fonseca & Co., яка є одним з найбільших у світі масових реєстраторів офшорних компаній, відповіла пану Йоанноу, що готова до співпраці та потребує деталей про акціонера. Офшори – Британські Вірджинські острова, Панаму, там, Малту і так далі, де дуже гнучкі і прості закони про управління майном, реєстрації компанії і зберігається максимальна таємничість і мінімальну податковість. У серпні 2014-го найгарячішою точкою на Донбасі був Іловайськ. Це місто на схід від Донецька, крупний залізничний вузол. Саме через нього сепаратисти отримували підкріплення і зброю з Росії. Втрата Іловайська розсікла б контрольовану ними територію навпіл і відрізала б від лінії постачання Донецьк та значну частину Донецької області. Командування вирішило розпочати так звану Іловайську операцію. Іловайськ можна було брати. По большому счету, на той момент Іловайськ можна було брати. Боєць з позивним «Гал» пам'ятає штурм Іловайська практично погодинно. 18 серпня його добровольчий батальйон «Донбас» зачистив свою частину міста і розташувався у приміщенні школи. Донбасівці допомогли розташуватися й іншим українським з'єднанням. В школі розполагався батальйон «Донбас». Тобто 20 числа, 21-го, ми собрали силы, расчистили территорию до железной дороги и разместили все эти прибывшие батальоны в детском садике. Они там пробыли один день и были оттуда выбиты. С сепаратистами вернулись в школу. После этого бой длился около 6 часов силами, к сожалению, такого батальона «Донбасс». Новини з офшорної тортоли тими днями приходили значно приємніші. 21 серпня у реєстрах BVI з'явилася нова фірма з українським корінням. Її назвали Prime Asset Partners Limited. Єдиним власником компанії вказаний громадянин України Петро Порошенко з адресою реєстрації місто Київ, вулиця Грушевського, 9, квартира 37. Доданий до листування закордонний паспорт з фотографією не залишає сумнівів, що йдеться про президента України Петра Порошенка.
За моєю спиною – будинок на вулицю Грушевського у Києві, який вказаний у реєстраційних документах BVI. Зараз ми перевіримо, чи дійсно це домашня адреса президента. Схоже, що це з двох квартир зроблена одна, тому що однакові двері і туди ніяк не подзвонити. Ніхто не відчиняє, напевно, президент на роботі. Добрий день, а ми в 37-му квартиру, там нікого нема? Нема нікого. Ніхто ніколи не приходить, так? Да? Ні, не приходить. А ви знаєте, хто там живе? Ну, так. Знаєте? Звісно, жили вони там, а зараз вони не живі. Хто живе? Ну, ви ж знаєте, чого ви сюди прийшли. З 25 серпня по 1 вересня триває активне листування між Тортолою та ще одним островом – Кіпром. У результаті директоркою новоствореної фірми Петра Порошенка призначають кіпріотку Ольгу Георгіоу. Фірма-реєстратор Mossack Fonseca з'ясовує деталі, ставить багато питань. Адже такий поважний клієнт з'являється не щодня. У листуванні Петра Порошенка називають то президентом, то прем'єр-міністром України. В останні дні серпня на сході України розгортаються трагічні події, які згодом назвуть Іловайським котлом. Українські бійці потрапляють в оточення з російських військових. Все это время мы подвергались обстрелам сначала из автоматических гранатометов, потом минометы, потом начали нас обстреливать грады, тяжелая артиллерия. Такая была тяжелая ситуация, что мы просто не подбирали убитых, не было возможности подбирать убитых. Многие сгорели просто в автомобилях. Батальйон «Донбас» вимагав у президента Порошенка негайно втрутитися у ситуацію. В Київ йшли тривожні повідомлення всіма можливими каналами зв'язку, під кінець уже й відкритими. Та поки українські солдати гинули, центр мовчав. Оці звернення, вони мали якийсь результат на вашу думку? Чи президент звернув після цього увагу на те, що відбувається? Так, звісно. Був проведений парад. Війна проти зовнішньої агресії. За Україну. За її волю. За честь і славу. За народ. Війська, які проходили парад, вони могли бути в Іловайську. На прорив кольця, знаєте, кого відправили? 350 молодих бійців, які там і лягли. Ну, це що? Ну, це просто вбивство. Знаєте? Зранку 1 вересня з Кіпру на BVI йде важливий лист з вкладеним документом. Це сплачений чек на 14 гривень 85 копійок за електроенергію, використану Петром Порошенком на вулицю Грушевського, 9, квартира 37. Цей чек був підтвердженням, що адреса бенефіціара є справжньою. Також реєстратори з BVI просять надати два листи про благонадійність Петра Порошенка. Перший – з банку, у якому власник новоствореної офшорки є клієнтом не менше 2 років. Другий – від юриста, який обслуговує пана Порошенка. Реєстраторам з Mossack Fonseca довелося нагадувати про ці листи кілька разів. Отже, на початку вересня 2014 року у Петра Порошенка було 2 проблеми. Перша – бізнесова, як оперативно оформити листи про благонадійність. Друга – державна, як розібратися з тим, що сталося в Іловайську. Лише за півроку з'явиться офіційна статистика Іловайської трагедії. 459 загиблих, 478 поранених та 180 полонених. Процес визволення останніх затягнеться на місяці. Листи про благонадійність, звісно ж, напишуть швидше. А як ви думаєте, президент володів ситуацією, що відбувається в Іловайську? Ви знаєте, у мене глибоке убіждення, що ті люди, які попадають на такі пости, вони уходять в якийсь перпендикулярний світ.
либо сами, либо их окружение, которое выдает им какую-то информацию, которую им выгодно или они любят услышать. Ну, мне кажется, он настолько далек вообще от жизни, которая происходит в этой стране. Он живет в какой-то своей стране, понимаете? Другого жовтня кіпріот Георг Йоаноу нарешті пересилає працівникам Mossack Fonseca довідку від українського ТОВ Avellum Partners, яка підтверджує, що компанія знає Петра Порошенка з 2012 року та задоволена співпрацею з ним. До цієї юридичної фірми ми ще повернемося та дізнаємося, наскільки їй довіряє сам президент України. 17 жовтня реєстратори SBVI отримують довідку з банку, у якій йдеться про порядність українського президента. Петро Порошенко є клієнтом публічного акціонерного товариства «Міжнародний інвестиційний банк» з 25 лютого 2009 року. Ми підтверджуємо, що всі рахунки були проведені суб'єктом відповідно до вимог банку. Центральний офіс банку, який гарантував порядність бізнесмена Порошенка. Відповідь на наш запит звідси ми не отримали. Напевне, трохи незручно відповідати на питання журналістів, коли йдеться не лише про клієнта, а й про власника банку. Адже, згідно офіційної інформації, Петро Олексійович Порошенко досі його власник. Сімнадцятого жовтня, коли юристи з BVI отримали довгоочікуваний лист банку, Юлія Титарчук з Чернігова отримала дуже погані новини. Мінометний обстріл це був. Поранення було оба легких пробиті. Желудок, і печінка, і кишечник, і багато всього, майже все. 17-го зранку зателефонували, сказали, що все, не треба нікуди їхати, тому що він вже в 6 утра, серце зупинилося. Чоловікові Юлії було 46 років. Він загинув, захищаючи Донецький аеропорт. Володимир Титарчук – один з тих, кого за відвагу назвали кіборгами. Чесно, так уже воно набридла, ця війна. Вже стільки втрат, і воно ж не закінчується. Скільки дітей без батьків осталося? За кілька днів після загибелі Володимира Титарчука президент Порошенко посмертно нагородив загиблого кіборга орденом. Українські герої, визнання тої ціни, який український народ... Увечері 20 лютого 2015 року Петро Порошенко виступав перед родинами Небесної Сотні та запалював промені гідності. І як би не було складно, які б ще випробування не випали на нашу долю, я обіцяю вам, я викладуся до максимуму, щоб ті великі жертви, які за останній рік поніс наш народ, не виявилися змарнованими. Того ж таки 20 лютого на Тортолі працівники Mossack Fonseca вирішили змінити статус компанії Порошенка Prime Asset Partners Limited з огляду на високий статус директора компанії. Відтепер увага до неї буде пильнішою. На додачу до звичайних речей ми маємо перевіряти, яка ситуація в Україні, чи немає корупційних скандалів. Також юристка наполягає, щоб у документах було зазначено, який тип бізнесу вестиме Prime Asset Partners Limited. Кіпріот Георг Йоаноу швидко відповідає. Prime Asset обслуговує холдинг компаній Кіпру та українських компаній Roshen Group, одного з найбільших виробників кондитерської продукції в Європі. У грудні 2015-го кіпріот Георг Йоаноу просить колег з Тортоли терміново зібрати всі наявні документи і відправити у Швейцарію кур'єром. Адресатом зазначено Мартіну Енн Бастл з Rothschild Trust. На цьому листування закінчується.
Отже, ми не знаємо, чи пішли ці документи у Цюрих і з якою метою. Та вже на початку 2016 року Петро Порошенко заявляє, що передав свої активи у керування сліпому трасту. Я цього року підписав договір про передачу моєї частки в Рошені у незалежний траст, який заснований на моделі сліпого трасту. Протягом місяця ми намагалися отримати офіційний коментар президента. Поки адміністрація готувала відповіді на наші запити, ми робили спроби поговорити з президентом на публічних заходах. На жаль, безрезультатно. Тим часом ми отримали відповідь з президентської канцелярії. Щодо усіх питань стосовно офшору на BVI, нам порадили звертатися до уже знайомої нам фірми Avellum Partners. Спочатку там здивувалися, але згодом разом з партнерами з ICU відповіли на наше питання. Ця відповідь, на жаль, ані трохи не виправдовує президента. По-перше, жодного трасту не існує. Сліпого чи будь-якого іншого. Коли президент Порошенко заявляє, що підписав угоду про передачу туди своїх активів, то каже неправду. Судячи з відповіді юристів, траст і досі лишається наміром, бо про нього говорять винятково у майбутньому часі. Фактична передача активів у траст вимагає дотримання значної кількості юридичних формальностей. На даний момент юридичний радник забезпечує дотримання таких формальностей. По-друге, Порошенко створив компанію на BVI для того, щоб таки продати Рошен. Prime Asset Partners Limited було засновано влітку 2014 року в ході проведення корпоративної реструктуризації, яка була підготовчою стадією для подальшого продажу групи Рошен. На практиці використання аналогічних структур є типовим для українського бізнесу. В цій структурі Prime Asset Partners Limited є виключно технічною компанією. Юристи пояснюють, мовляв, в Україні так роблять усі. Тому й президент виводить свої активи в офшорну зону, де податок на продаж дорівнює нулю. По-третє, юристи підтвердили, що пан Порошенко є єдиним акціонером офшору на BVI та пояснили, що з ним буде далі. Частка у Рошен перейде у траст після завершення усіх юридичних формальностей. Ми попросили міжнародного юриста прокоментувати нюанси отриманої інформації. Чи можна український актив передати в траст в іноземний? Залежить від обставин. В принципі, я не бачу проблеми. Чи у момент передачі активів в управління трасту, чи відбувається якась сплата податків? Ну, сенсу не було тоді створювати траст. В принципі, воно якраз і дозволяється, бо вони гроші не оподатковуються. Коли йдеться про гроші, президент України готовий відверто порушувати закон. У декларації за 2014 рік він узагалі не зазначив, що створив компанію за кордоном. У відповіді його юристів читаємо таке. Акції Prime Asset Partners Limited не мають номінальної вартості. Відповідно до вимог щодо декларування майна у 2014 році, включенню до декларації підлягала інформація про акції, які мають номінальну вартість. Юристи Порошенка кажуть неправду. Ось документ, який підтверджує, що президент є власником тисячі акцій, кожна з яких коштує $1 США. А ось його декларація, де в пункті «Розмір внесків до статутних капіталів підприємства, у тому числі за кордоном», стоїть прочерк. Отже, тепер ми маємо документальні підтвердження, що угода про структуру, куди президент України нібито передав свої кондитерські активи, досі не підписана. Любий Порошенку сліпий траст існує лише в його фантазіях. У реальному житті президент створив компанію в офшорній зоні на Британських Віргінських островах, куди вивів активи Рошену, щоб не сплачувати в Україні податків з продажу. А обгортка у вигляді трасту мала б приховати весь процес. Очевидно, за задумом, ніхто так і не мав дізнатися, який саме Рошен продають – український чи острівний.
Ми досі не розуміємо, чому активна фаза перебудови Порошенком своєї кондитерської корпорації збіглася з найтрагічнішими подіями в новітній історії України. Ми також не знаємо, чи заважав цей процес голові держави виконувати свої функції. Та в цих подіях чітко простежуються дві паралельні лінії. Українців, які ціною власного життя боронили Україну, та президента, який у той же час видумував хитромудрі фінансові конструкції, якби не платити податків своїй державі. Шел в жизни очень сложный путь. Очень сложный путь. И шел его сам. Если ангел в чем-то замешан в убийстве, то там не могло обойтись без Труханова. Формально так, він дуже бідний, але фактично через підставних осіб там може бути набагато більше. Спасибо огромное. Це найвища будівля в Одесі. Хмарочоси престижного житлового комплексу «Арк Палас» затуляють півнеба. Їх звела бізнес-група «Рост», яку регулярно пов'язують з мером Одеси Геннадієм Трухановим. Сам він все заперечує. 3 роки тому нам вдалося поговорити з Трухановим про його причетність до цього бізнесу. Тоді він ще був народним депутатом. Є така будівельна група «Рост» одеська. Ви до неї маєте відношення? Ні. Ніякого відношення немає? Ніякого відношення. Абсолютно? Абсолютно. Так кому-то подобається писати, що я володієць компанії, пароходів, домів і всього остального? Ну ви колись в ній працювали, напевно, якщо вас пов'язують, чи ні? Ні, я не працював. А чому ви не судитесь з тими журналістами, які так, подаєте? Так, безполезно судитися з журналістами, тим більше по статтям в інтернеті, коротше, безполезно. За рік Геннадій Труханов стане мером Одеси. Вгору підуть і справи групи «Рост». Сьогодні вона отримує більшість підрядів на ремонт доріг в Одесі і чимало в Києві. А сам Труханов контролює багатьох депутатів Одеської міської ради, що дозволяє йому проводити важливі рішення, в тому числі земельні. Але так було не завжди, бо починав свій шлях Труханов в кримінальні 90-ті. Я пройшов в житті дуже складний путь. Дуже складний путь. І шов його сам. У мене не було родичів, які б мене тащили, дяді, тьоті, які б мене... Успів воєнне училище, моя біографія є. І коли хтось хоче до мене навідатися домой, і там, де я жив, як я жив зі своєю сім'єю. Ти розумієш, я як мужчина, який вміє захищати свою сім'ю і свій дом, у мене викликається щось, якусь реакцію таку не зовсім здорову. Як і мер Києва Віталій Кличко, мер Одеси Геннадій Труханов прийшов в політику з єдиноборств. На початку 90-х він займався тайським боксом. Як молодій людині з бійцівською практикою заробити на красиве життя? В ті мафіозні часи найлегший спосіб піднятися – це стати охоронцем або членом кримінальної бригади. Труханов з друзями відкривають охоронне агентство «Капітан». Через це прізвисько «Капітан» закріпиться за Трухановим на довгі роки. Капітану і його команді пощастило. Їхнім клієнтом стає Леонід Мінін – один з найвпливовіших персонажів кримінальної Одеси. Мінін контролював одеський порт і перевалку зброї через нього. До речі, саме він став прототипом героя Ніколаса Кейджа в голівудському фільмі «Збройний барон». Дехто вважає, що фільм знято про життя росіянина Віктора Бута, але це не так. Бут ніколи не мав стосунку ні до України, ні до Одеси. Натомість Мінін разом зі своїм угрупуванням тримав в покорі мало не все найбільше місто Південної України. Якого біса? Україна. Я був малий, але я пам'ятаю.
Бачиш, я почав з Одеси, а потім пішов у бік Криму. І ось ти здохнеш, не встигнувши дійти до Києва. Ось тут 20 років тому в Одеському порту угрупування Леоніда Мініна вантажило зброю на кораблі, яка потім розходилася по всіх гарячих точках планети. За даними досьє італійської поліції, яке є в нашому розпорядженні, в Одеському угрупуванні було кілька ключових осіб. Окрім самого Мініна, його права рука Олександр Ангерт на прізвисько Ангел, Олександр Жуков, який займався фінансами, а також Геннадій Труханов, який був особистим охоронцем Мініна та їздив за ним по світу з грецьким паспортом на ім'я Генідаса Озополуса. Ви взагалі були знайомі з паном Леонідом Мініним? Звісно. Були знайомі, да? А які у вас стосунки? Він був достатньо відомий бізнесмен в місті, в Одесі. Работав, і, звісно, що багато знали його. Одесситцам, я одессит, и многие одесситы, его родственники. Ну, вот такой круг общения. Тут газета «Гардиан» взагалі называла вас его бодигардом, телоохоронцем. Ну, меня почему-то все записывают бодигардом. Наверное, по их мнению, я ни на что больше не способен. Зараз ми їдемо додому до Алли Користовської. Сьогодні вона на пенсії, але у 80-х-90-х роках працювала слідчим в одеській міліції. Дуже багато знає про діяльність організованого злочинного угрупування Леоніда Мініна. Малинові піджаки і крести на цепях вже ушли, так відео. Тому сьогодні це все бізнесмени, політики. Я начала среди своей милиции начала искать, что такое Ангерт. Узнала кличку Ангерт, ознакомилась с материалами уголовного дела. Не полностью, но ознакомилась. Судим он был в Одессе за убийство девочки. Там грабеж был, там была одна некрасивая сцена одна. Он во время полового акта этого, он откусил мочку уха вместе с Сережкой и выплюнул ее, этой девочке. Что за девочка, я не знаю, но во всяком случае изнасилование был обвинен в изнасиловании, в грабеже и убийстве. Получил такой срок. Труханов был на правах начальника охраны. Если уж он пошел к Ангелу, он знал хорошо, что такое Ангел, пошел к нему наниматься и пошел туда служить. С паном Ангертом какие стосунки у вас есть? Я не хотел бы комментировать эти вопросы. Почему? Уже все давно написано, прописано, тем более, что вы верите каким-то непонятным статьям. Вы поддерживаете дружеские стосунки с нами? Я с многими поддерживаю дружеские отношения. Товарищеские, дружеские отношения. В 2000 році Леоніда Мініна заарештувала італійська поліція. Він отримав тривалий тюремний термін. Олександр Ангерт осів в Ізраїлі, а Олександр Жуков переїхав до Лондона, де його донька стала цивільною дружиною російського мільярдера Романа Абрамовича. З усієї команди в Одесі залишився тільки Геннадій Труханов. І він швидко довів, що не збирається пасти задніх. Визнати обраним одеським міським головою Труханова Геннадія Леонідовича, висунуто шляхом самовисування. Лучший подарок Одесі – це, звісно, безпечний город, чистота і порядок в городі, комфортна життя одеситів в нашому місті. Але нещодавно нам стали відомі нові факти з життя одеського мера. Ім'я Геннадія Труханова неодноразово спливає в документах та листуванні панамського реєстратора офшорів Mossack & Fonseca – фірми з британських Віргінських островів, де міський голова виступає засновником, контролюють чимало бізнесів в Україні. Земельні ділянки, будівництво офісів та житла, ремонт доріг за гроші бюджету – ось сфера інтересів нинішнього керманича Одеси. Хоча в його декларації в розділі «Володіння бізнесом» вже багато років стоїть прочерк. Ось в цьому найдорожчому в Одесі житлово-офісному комплексі частина площ належить підприємству «Винні традиції». Воно, в свою чергу, має власника – віргінську компанію. Ось повідомлення для юристів, що засновниками цієї віргінської компанії є
Андрій Іванчо та мер Одеси Геннадій Труханов. Віргінська компанія називається Macon Assets Limited, а її співвласник Андрій Іванчо – давній друг Геннадія Труханова. В 90-х вони разом заснували охоронну фірму «Капітан». Іванчо був помічником в майбутнього одеського мера, ще коли той був народним депутатом. А сьогодні разом з донькою Труханова Катериною Андрій Іванчо керує фірмою «Скво», яка зводила цей комплекс і продає в ньому житлові та офісні площі. Добрий день. Громадське телебачення. Скажіть, будь ласка, компанія «Скво» – це тут у вас? Ні, це там друга компанія. А де іменно? Скво, здравствуйте. Громадське телебачення. Скво, фірма «Скво». Я понимаю. А ви з ким-то договорились або що? Хотімо обратитися за коментарі. Боюсь, що... Ну, ось товариство з обмеженою відповідальністю «Скво» зареєстровано в цій будівлі, шлях до офісу якого так раптово забули охоронці цього житлово-офісного комплексу. Керівником цієї компанії значиться Іванчо Андрій Андрійович, це бізнес-партнер Геннадія Труханова по низці офшорних віргінських компаній. Зараз спробуємо зв'язатися з цією фірмою хоча б телефоном. Добрий день. Да, здравствуйте. Это компания «Скво»? Да. А, девушка, скажите, а я могу Андрея Ивановича увидеть или услышать? Кого? Андрея Андреевича Иванчо. Его нет. Нет, да? А когда появится? Не знаю. Понятно. А Катерина Труханова есть на месте? Нет. Ясно. Скажите... А как вас зовут? Простите. Меня зовут Дмитрий. А по какому вопросу звоните? Мы бы хотели получить комментарии, это телевидение беспокоит. А, к сожалению, на месте никого нету. Я прошу прощения, у меня вторая линия. Крім Macon Assets Limited, яка фактично є одним з власників Арк Паласу, ім'я Геннадія Труханова та його друзів спливає і в інших віргінських фірмах. Зокрема, часткою в Corduroy Trading Limited, крім одеського мера та Андрія Іванчо, за документами володіє ще й Юрій Шумахер. Це депутат Одеської міської ради, який обрався за списками Труханівської партії «Довіряй ділам». А до обрання в депутати Шумахер був генеральним директором вищезгаданої групи «Рост». Після того, як Труханов та Шумахер стали владою, група «Рост» найбільше отримує бюджетних грошей на ремонт доріг в Одесі. За останні роки видатки на саме ремонт доріг в Одесі збільшились майже в 5 разів. Якщо в 2013-му було 66 мільйонів гривень, то в 2016 році планують виділити 374 мільйони гривень. 10 тендерів, які, вартість яких, кожну з них перевищила 20 мільйонів гривень. З цих 10, 8 виграла компанія «Роздрострой». Те, що одеський мер багато років наполегливо спростовував, підтверджують численні документи, які є в розпорядженні «Слідства інфо» і наших колег з провідних світових медіа. Геннадій Труханов через віргінські офшорні компанії контролює різні частини групи «Рост», яка займається не лише ремонтом доріг чи будівництвом наддорогого житла, а й, наприклад, зводить квартири для середнього класу. Оцей новий житловий комплекс на вулиці Прохорівській теж є частиною бізнес-імперії одеського мера Труханова, тільки через іншу офшорну компанію – «Хемс Груп Лімітед». Страхування, будівництво заміських котеджів, юридичні послуги. Ми нарахували понад 20 підприємств, пов'язаних з одеським мером та його найближчим оточенням через віргінські офшори. Та найцікавіше, що в усіх реєстраційних документах Геннадій Труханов зазначений не як громадянин України. Він має іншу реєстрацію – російську. Московська область, місто Сергіїв Посад, вулиця Паркова, 5. Наші російські колеги відвідали це місце в Підмосков'ї. Але будинок, очевидно, використовувався просто для отримання адреси реєстрації. Чутки про російське громадянство одеського мера ходили і раніше. 2 роки тому народний депутат Володимир Ар'єв на своїй сторінці у Фейсбук виклав копії документів з Федеральної міграційної служби Росії, де йшлося про те, що мер Одеси має 2 російські паспорти. Один з реєстрацією в Дагестані, інший – в Сергіївому Посаді.
Причому останній російський паспорт Труханов нещодавно отримав повторно в зв'язку з досягненням 45-річного віку. Сам мер Одеси повідомлення про своє російське громадянство тоді спростував. Але тепер, маючи на руках копії реєстраційних документів віргінських офшорів, ми знову звернулись до Геннадія Труханова по коментар. Одеський мер не захотів давати нам інтерв'ю, телефоном через свого прес-секретаря передав відмову, але подивимось, можливо, наш особистий візит до нього змінить його точку зору, і він все ж таки розкаже про свою причетність чи непричетність до низки офшорних компаній на британських Віргінських островах. Здравствуйте, громадське телебачення. А є міський голова на місці? Є в Бобуске, через неділю буде. Через неділю? Так. Да. Та коли мер Одеси вийде з відпустки, можна здогадатися, що він знову заходиться все спростовувати. Як же робив це раніше? Я скажу вам, куди навідатися. І ви знаєте, куди. С 2005 года, когда я решил пойти в политику, меня один человек предупредил. Говорит, ты, идя в политику, должен быть готов, что завтра ты окажешься агентом, послезавтра ты окажешься нетрадиционной ориентации, а на следующий день у тебя окажется там миллион детей. Отже, Геннадій Труханов має шанси стати ще одним українським чиновником, який рішуче і наполегливо спростовує матеріали журналістських розслідувань. А потім, не виключено, як і інші діячі, шукатиме притулку в Росії. І, судячи з отриманих нами документів, там його приймуть як свого.